власне, сьогодні вирішили провести толоку по прибиранню дикого саду. Тобто ми вже багато років займаємося цим, всілякі суботники влаштовуємо, прибираємо. Коли ця територія більше була схожа ще на свалку, назвали ще відходів, пластику, а не на городище. Учасників акції збирали закликами у соцмережах. Прийшло 20 чоловік. Від трави чистили територію, де ще не проводились дослідження археологами. По-перше, це рідне місто, це історія нашого міста, нашого краю, і ми тільки за те, щоб допомагати будь-яким чином у цих розкопках, навіть звичайним прибиранням. Ініціативу учасників акції відзначили і археологи. Николаївці, ми з ними вже третій чи четвертий сезон співпрацюємо. Миколаївці, ми з ними вже третій або четвертий сезон співпрацюємо, а вони як волонтери брали участь і в археологічних розкопках. Як ми поспішаємо до 1 вересня, як до відкриття? Так, ось вони проявили ініціативу, щоб допомогти нам зачистити від трави основні об'єкти, які ми ще не встигли. Відкриття музею «Просто небо. Дикий сад» відбудеться 1 вересня о 15-й годині. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.